Бої з російською армією досягли максимальної інтенсивності. Про це заявила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Нині окупанти ведуть вогонь уздовж усієї лінії зіткнення. Штурм триває одночасно на кількох напрямках, каже Маляр. Обстановка залишається складною та має ознаки до подальшого загострення. Противник задіяв всі сили і засоби для захоплення нашої території та оточення наших військ. Бої на сьогодні досягли максимальної інтенсивності. Ворог штурмує позиції наших військ одночасно на декількох напрямках. Попереду нас очікує надзвичайно складний і тривалий етап боротьби. І треба розуміти, що це війна, і, на жаль, втрати з нашого боку неминучі.